інвестори в сучасну таку музичну культуру, да? Власники гуртів там, чи спонсори, чи якісь підтримувачі, взагалі, котрі самі себе фінансують, вони чомусь про ті всі прекрасні речі співають не в першу чергу. Мені це не дуже це. Вони будуть скоріше розуміти про якусь там гулянку, розумієте, п'янку, гулянку або якусь подружню зраду оспівувати 5 разів, чим заспівають о чимось прекрасному. На русинській бесіді о природі, як ви сказали, да? Про любов, про якісь великі такі речі. Ми знаємо, що це тенденція завжди тоді, коли народ це пробує зневілювати до якихось таких речей пошлих. Спарта, коли завойовувала інші країни, давня грецька, вони завойовували, вони ті народи, котрі завойовували, у них була така заповідь, що заборонити все і спонсорувати протилежне. Тобто спонсорувати обов'язково мають пити, обов'язково співанки мають бути тільки про пиття, про гуляння, про розврат. Заборона всіх іншої творчості, заборона. Да? У нас подеколи кажемо, що русинські там, меценати, котрі там вкладають, якісь там оформляють, це роблять чомусь. Я не скажу, що це таке преднамірене все є, але чомусь подеколи ведуть себе так, як, знаєте, до народів вели себе їхні вороги спартанці, да? Що хотіли звести до якоїсь такої ніші, розумієте, такої трішечки пошлої, на котрої часть суспільства, часть людей культурних ніколи не скаже, що мені приємно ту музику слухати. Да? От ваша музика є, да, але та музика таких, знаєте, свадьби, котра вже гуляє останню годину над раном. Да? От, наприклад, от, коли русинські теж сучасну музику до того зводять, мені якось, не то, що там, хто я такий, казати приємно, мені неприємно, але такий дискомфорт внутрішній у мене є, да? Тому що немає того, що ви сказали. Ну, правильно, тому що Нема мелодія із словами, чому вона така дієва, бо вона попадає прямо в серце. Музика попадає, хоч вона файна, попадає людині в серце, а слова запоминає наш мозок. І завто почув якусь файну співанку і ходиш цілий день і у голові в себе прокручуєш. А коли там був нефайний підтекст, то ти вже підсознательно починаєш і поводитися так. Тому ото досить опасно, треба вибирати, що ми частина пропагуємо. людей із-за цього вирішить собі, я просто не буду цього взагалі слухати. Розумієте? Да. І от вона не має другого контенту на російській мові. А цей каже, не буду слухати, бо що вони постійно там собі. Там гуляння. Хоча я чув десь, чи от ця група, де ви записали, або Вандер, або Рокаш, я вже тепер не скажу. Хтось з них, да, що пісню таку там, рік тому, що да, доста гуляти, доста пити. Знаєте, от є така тематика. Я думаю, нарешті, невже ж вже почали про якусь таку трішки вищу культуру. Тому що тим всім навмисно чи не навмисно стягується рідну свою культуру до якоїсь такої, знаєте, трішки ніші. Розумієте, як от кажуть, що в Америці там буває, що під мостом, що тут наркомани, бомжи живуть, здешевляють, якось знецінюють на загал. Я не буду стверджувати, що це є преднамірно і спеціально. Ні, тому що може легше, знаєте, в такому форматі якось таке скакання, співання собі, текст написати і якийсь там молодь підняти десь там, знаєте, на стадіоні Мукачеві, що вони будуть скакати за тим всім. А щось таке, як ви казали, да, про любов, про природу, ну хто прийде на концерт про природу?